За морозної погоди такі кролі почуваються краще і ростуть швидше. У цьому господар переконався уже з власного досвіду, а він у чоловіка чималий. Понад 10 років тому Юрій Володимирович купив перших вуханів, експериментував з породами і зупинився на цих м'ясних альбіносах Іла Плюс, які, крім головних характеристик, сподобалися кролиководу ще й бездоганною поведінкою. Ці спокійніші набагато породи. Є такі породи, що підходиш до клітки, то вона кролик по потолку ходить. Відколи чоловік змайстрував першу клітку та купив перших кролів, усе на його невеличкій фермі змінилося. Слово науки стає все гучнішим, і прогресивний господар цим не нехтує. Тварин своїх вакцинує, мамі з малятами розміщує в помешканнях із автоматичним підігрівом, а спеціально встановлена комп'ютерна програма нагадує про основні завдання на кожен день. Покупців у нього ніколи не бракувало, любителі дієтичного м'яса самі приїздять Захарівку без жодної реклами. Хоча про цей рушій економіки пан Юрій говорить із повагою. Бо думка розводити кролів запала йому в голову, як прочитав оголошення в рекламному буклеті. Обично реклама попала в руки, прочитав. Ну, зараз реклами багато всякої є, але так вийшло, що на нього дуже звернув увагу. Своє господарство чоловік називає надійним шматком хліба і запевняє, коли все поставити на сучасні рейки, навіть у періоди кризи можна жити безбідно. Всякі часи могли бути і тяжкі, ні разу не пошкодував за тим, що займаюся я з кроликами. Світлана Поробок, Іван Мовчан із Захарівець Хмельницького району для інформаційного випуску.